Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград» інформаційна програма «День за днем». Мене звати Володимир В'ященко. Сьогодні у випуску. Життя без зарплатні. Кіровоградські звільнені геологи вимагають віддати їм зароблене. Теплова модернізація. В Олександрії завдяки європейській допомозі побудували сучасну котельню. За здоровий спосіб життя. Кіровоградці підтримали всеукраїнський рух, що бореться з наркоманією. Про це не тільки докладніше вже за мить. 3 роки без зарплатні. Кіровоградські звільнені геологи продовжують вимагати зароблене. За 3 роки борг по зарплаті працівникам підприємства геолого-розвідувальна експедиція номер 37 стягнув більше мільйона гривень. Нагадаємо, що на початку липня геологи влаштували акцію, писали звернення в інспекцію з питань праці, Міністерство екології, адміністрацію президента. Втім, отримують лише відписки. Зараз через збитковість експедиція не працює. Частину працівників перевели на інші підприємства, інші 77 скоротили. Суд зобов'язав Кіровгеологію, якій підпорядковувалася експедиція, виплатити кошти. Однак витребувати борг виконавча служба не змогла. На фінанси підприємства накладений арешт. Пропонують продати майно станції і за отримані кошти розрахуватися з людьми. Проте фонд держмайна не дає на це дозвіл. Звільнені буровики знову просять допомоги у керівництва держави. Хто на пенсію оформляється рік втрачений, тому що не виплачений в різні інстанції гроші, кошти. На біржу зайнятості, хто ставав, за те, що не виплачені кошти, тільки по 500 гривень, не виплачували повністю. Ми обратились к Порошенку, как гаранту Конституции, Яценюку, Шокину, министру соцполитики, всем чиновникам нашей Украины. Вот здесь есть відповіді. Это все отписки. Результата никакого нету. Екскурсії для безробітних. Кіровоградським безробітним проводять екскурсії місцевими підприємствами. Щоб познайомити шукачів роботи з умовами праці, рівнем зарплати та соціального забезпечення, їм показуватимуть підприємство зсередини. Першу екскурсію для 60-ків шукачів роботи провели на підприємстві «Друкмаш-центр». Разом з охочими знайти роботу на екскурсії побував і Микола Момига. Підприємство «Друкмаш-центр» – один з найбільших виробників інвалідних візків в Україні. Крім цього, тут виготовляють протези, запустили меблевий цех, створили будівельне підприємство. Через розширення виробництва на підприємстві відчувають брак робочих рук. Зараз столкнулися з тою проблемою, що у нас є робочі дійсно міста, які, ну, тобто, це вакансії живі, існуючі. Але ми не можемо знайти людей, які, скажем, хотят работать на предприятии, на заводе, в строительстве. Щоб заохотити людей працювати на підприємстві, керівництво у співпраці з центром зайнятості запросили безробітних на екскурсію. На захід було запрошено 65 осіб. Це особи, які в основному мали технічну освіту. По результатам заходу ми визначимось, наскільки ефективно було проведено дане мероприємство нами. І в подальшому ми плануємо щомісячно проводити аналогічні заходи. Усе, що цікавило відвідувачів заводу, вони могли побачити на власні очі. Шукачам роботи показали умови праці на вакантних посадах, розповіли про переваги роботи на підприємстві. Очень приятно как бы видеть такое количество людей, такое количество желающих как бы ознакомиться с нашим предприятием. Возможно, в будущем эти люди порадуют нас тем, что они с нами свяжут свою трудовую деятельность и жизненную деятельность. Побачивши роботу підприємства зсередини, відвідувачі заводу вже замислюються над працевлаштуванням. Я уже в центрі зайнятості стою сколько, 5 місяців. Вот, то это, пожалуй, самое такое реальное предложение, где можно устроиться на работу на сегодняшний день. Очень интересно, и я не жалею, что сюда пришла. Все-таки, я думаю, наверное, есть планы остаться здесь. Конечно, это благое дело делает предприятие, заманивает к себе и условиями труда, и соцпакетом. Я хочу пойти на собеседование, не знаю, ли одобрят ли мою кандидатуру, но я заинтересована в этой работе и хотелось бы влиться в этот коллектив. Такий підхід до залучення працівників вже дав результат. По закінченню екскурсії більшість запрошених заповнили анкети та пройшли співбесіду з генеральним директором підприємства. Я уже провела личное собеседование уже порядка с 2 десятками людей.
и еще есть желающие. Поэтому я думаю, что результат будет позитивный. И те люди, которые нашей компании подходят по своим профессиональным качествам сегодня, смогут у нас уже получить рабочее место. Подібні екскурсії для залучення нових працівників підприємство планує проводити і надалі. Такий метод працевлаштування безробітних візьмуть на озброєння і у центрі зайнятості. Микола Мумига, Володимир Волок, «День за днем». На Кіровоградщині проблеми із скрапленим газом. Люди з багатьох сіл області скаржаться, що заправляти балони нічим. До того ж, і заправки в жахливому стані. Нині такі негаразди по всій Україні. Останній аукціон із закупки скрапленого газу проводили ще в березні. Всі запаси, що мали, продали. Через це керівництво Кіровоградгазу скоротило штат обласної служби скрапленого газу. Лишили тільки аварійно-диспетчерську службу. Збитки за 2015 рік на сьогоднішній день тільки по скрапленому газу вже становлять більше мільйона гривень. Але все одно, я ж так повторюся, що аварійно-диспетчерську службу ми залишили. Ми занепокоєні. І не тільки ми занепокоєні, а занепокоєні всі облгази України. Я буду інформувати Кабінет міністрів про те, що є така проблема і що не своєчасно відбуваються тендери. Але питання безпеки – це наша відповідальність, вашої структури. І ми, як влада, готові вам підставити плече, допомогти, що потрібно зробити. Можливо, якусь програму запровадимо. Перший пішов кіровоградський осередок Всеукраїнського об'єднання «Самопоміч» заявив про участь у місцевих виборах. Політична сила братиме участь у перегонах в самому Кіровограді та шести районах області. Оголосили про свій намір брати участь у виборах партійці в одній з кав'ярень. «Самопоміч» зареєструвалася як обласна організація політичної партії 2 тижні тому. До цього більше року діяла в якості громадського руху. До своїх лав партійці приймають осіб, що не пов'язані в минулому з комуністами, партією регіонів, корупційними та іншими кримінальними злочинами. Чи будуть представники партії висувати свого кандидата на пост міського голови, ще не вирішили. Після виборів обіцяють з іншими силами не об'єднуватись. Я думаю, що ми все-таки будемо вирощувати свого чоловіка, це моє лічне мнення, яке, щоб на наступні вибори ми точно будемо приймати участь. На ці вибори під знаком питання. Ні з якими політичними партіями ми об'єднуватися на час виборів не будемо. У нас є свій шлях. Теплова модернізація. В Олександрії завдяки європейській допомозі побудували сучасну котельню. Проєкт реалізували за рахунок коштів місцевого комунального підприємства та міжнародним інвестиціям. Жодної копійки з міського бюджету не витратили. Сучасне обладнання дозволить економити газ та виробляти власну електроенергію. Про особливості проєкту розповість Микола Мумига. Цю котельню звели менш ніж за 2 роки. На будівництво та закупку обладнання витратили 740 тисяч євро. Близько 100 тисяч – власні кошти комунального підприємства «Теплокомуненерго». Решта – допомога європейців. Гроші олександрійські комунальники отримали, вигравши конкурс проєктів Європейської енергетичної організації. Ми заповнили відповідні анкети, відправили. Нас довго дуже перевіряли. Присилали сюди експертів всіх. Ну, процес длився 1,5 роки. Потом нас среди всех отобрали они 10 городов. Вот. В основном это крупные города, но в том числе попала и Александрия. Котельню оснастили найсучаснішим енергозберігаючим обладнанням вітчизняного виробництва. Воно працюватиме в автоматичному режимі. Керування здійснюватиметься з диспетчерського пульта «Теплокомуненерго». Для роботи устаткування використовуватимуть електроенергію, вироблену самою котельнею. Тут є когенераційна газова установка, яка буде виробляти електроенергію для подачі електроенергії для всього встановленого обладнання. Тобто буде своє забезпечення електроенергії. В рамках проєкту замінили й теплові мережі. Замість зношених труб проклали нові. Завдяки теплової ізоляції втрати тепла мінімальні. Разом з використанням ощадних котлів це дозволить економити близько 700 кубів газу на рік. Тут приміняються сучасні котли, контактні водонагрівачі з коефіцієнтом корисної дії 102-104%.
Тобто економія тут йде велика газу. Ця котельня – частина загальноміського проєкту з модернізації теплового господарства Олександрії. Впродовж останніх кількох років у місті збудували вже 7 таких об'єктів. У планах ще 18. Це дозволить відійти від централізованого опалення та економити енергоресурси. Ми уходимо від втрати в теплової енергії в теплових мережах, тому що від районної котельні у нас протяжність вже доволі значна, і втрати складають порядка 7-8% від котельні. Тому якраз отакий варіант, нові теплові мережі, які зменшать втрати теплової енергії. Очільник області вважає, вдалий досвід оновлення інфраструктури без залучення бюджетних коштів має стати прикладом для інших міст. Якщо у нас будуть проекти, якщо ми зможемо довести нашим партнерам з Європейського Союзу про те, що ми їх кошти просимо не для того, щоб там проїсти, грубо кажучи, а для того, щоб в майбутньому бути сильнішими, безумовно, є багато грантів, є банки реконструкції і розвитку, є інші програми і є можливість залучати кошти в Україну на реалізацію таких інфраструктурних об'єктів. Перші тестування котельня пройшла ще навесні, а з початком опалювального сезону вона вже почне обігрівати 6 навколишніх будинків та місцеву школу. На повну потужність запрацює у грудні. Микола Мумига, Володимир Волок, «День за днем». Кіровоградці проти наркоманії та алкоголізму. Майже сотня авто, мото та велогонщиків долучилися до акції «Україна без наркотиків». В Кіровограді її вже вдруге влаштовує всеукраїнський рух, що бореться з наркоманією. З таким закликом побували в Чернігові, Києві, Житомирі та Черкасах. Як все було, бачила Марія Староста. Спочатку алкоголь та сигарети, далі марихуана, гашиш, уколи. Щодня хочеться збільшити дозу, грошей не вистачає, починаються крадіжки, міліція. Так виглядає життя наркоманів. 32-річний Дмитро про це знає не з чуток. Спочатку я курив травку, там легкі наркотики якісь, ще там починаю з школи, потім інститут був, в інституті я теж употребляв різні таблетки, психотропні вещества, ну і потім це все переросло в употреблення більш тяжких наркотиків. І коли я вже почав колотися, і постепенно я скатувався ко дну. Я себе не пам'ятаю трезвим. І зараз, останні три роки, я думаю, трезвий – це зовсім інша життя. Зараз Дмитро має дружину та сина, не курить і не вживає спиртного. Допомагає іншим боротися з наркоманією. 80% учасників нашої сьогоднішньої акції – це бувші залежні. Значить, часть із них зараз грає в футбол, тим самим пропагандує здоровий образ життя. Часть приймає участь в автомотопробігі. Тобто, вони хочуть показати всьому обществу, що наркоманія і залежність – це не приговор. До такої акції приєдналися майже сотня людей. Це автогонщики, байкери та велосипедисти. Як кожен хоче, щоб був порядок в його домі, так і ми хочемо, щоб було краще жити на нашій землі, на українській. Тому якби ми всіляко намагаємось те, що нам під силом, підтримувати здорові, правильні і які мають перспективу акції в нашому суспільстві. Під прапорами «Україна без наркотиків» учасники акції проїхались від Лісопаркової до Дендропарку. По даному маршруту заплановано 7 зупинок. Це найбільш людні місця. Одне з таких – площа Героїв Майдану. Перехожі таку акцію вітають. Наркотики розрушають життя наших дітей, в особливості підлітків. І це дуже потрібна і дуже хороша акція. У мене є теж син. Тому я тільки за, щоб не употребляла молодь таку гадость. Містянам роздають листівки, розповідають, як розпізнати наркозалежного та як вберегти дітей від наркотиків. Пустота – це може бути там результатом розчарувань або якихось життєвих проблем, які приводять до того, що чоловіку хочеться залити це все, заповнити, щоб ця горіч ушла. Але вона уходить буквально на якусь минутку, але потім вона приносить ще більші проблеми. Тим, кому потрібна допомога, підтримують морально прямо на вулиці. Во ім'я Ісуса Христа. Все Щоб повністю позбутися залежності від наркотиків, треба щонайменше рік реабілітації. Дмитро впевнений, це можливо. Выход есть. Главное – желание. Первый шаг – это осознать проблему и прийти, и
когда у человека есть желание, и он понимает, что у него есть проблема, это первый шаг к выходу. Учасники руху готові допомагати всім нарко- та алкозалежним. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем. Чергову державну нагороду отримала народна артистка України, наша землячка Антоніна Червінська. Багаторічна керівниця ансамблю «Зоряни» стала кавалером ордену княгині Ольги першого ступеня. Нагороду їй вручили очільники Кіровоградщини. Антоніна Червінська пообіцяла й далі працювати та пропагувати українську пісню і танець. Хочу зробити все лише для того, щоб дійсно наше народне мистецтво, яке сьогодні, нібито кажуть, вони в бренді, а як кажуть, хочеш, не хочеш, а слухати все рівно будеш, тому що ми переможемо. А народна пісня, народний танець, народна музика, вона буде жити вічно. І наостанок оголошення. Завтра на площі Героїв Майдану у Кіровограді відбудеться арт-майдан з благодійний концерт. Він присвячений героям АТО. Початок о 12-й годині, триватиме він до 11-ї вечора. Організатори запрошують усіх охочих. Це все, про що ми хотіли розказати на даний момент. Якщо вас зацікавив наш відеоматеріал, шукайте його на сайті kota.tv. Майте важливу інформацію, надсилайте на електронну адресу dozadenyu@ukr.net. А я з вами не прощаюся. За декілька хвилин ми побачимося у програмі «Тема дня». Я буду говорити з Едуардом Клюєнком, керівником Центральноукраїнської соціологічної лабораторії. Дочекайтеся.